Радіо UA Чикаго. Повернути кошти у кілька кліків зможуть вкладники з банкрутілих банків, і у Мінцифри анонсували нову послугу в дії. Станом на зараз це близько 1,4 мільйонів рахунків українців на суму близько майже 3,5 мільярди гривень. Просто в застосунку можна буде подати заяву про відшкодування грошей і перевірити суму виплати, вибрати наявний або відкритий новий рахунок є підтримка у банках-агентах фонду. Далі на цей рахунок надійдуть кошти. Про це написав очільник Мінцифри Михайло Федоров. Як завжди, наші Мінцифри на високому рівні і є чому повчитися у закордонних країнах. Ну, я сподіваюся, що все ж таки ті люди, які дійсно втратили кошти в тих банках, які збанкрутіли, зможуть повернути свої вкладення. Радіо UA Чикаго.